це програма «На часі». Мене звуть Світлана Сирота. У нашій студії Наталія Зимна, лікар-фітотерапевт, президент Товариства природолікування «Зелена планета». І просто прекрасна, чарівна жінка. Доброго вечора, пані Наталі. Доброго здоров'я. Дякую за те, що прибули до нас. І, як завжди, поділитися з нами всім корисним, найкращим, що дарує нам природа. До речі, наші глядачі телефонують багато у перерві між нашими програмами. І нарікають, ну от я так щотижня підсумовую на більшу кількість скарг, там, на якусь конкретну болячку, та, чи ну, на якісь незручності. І от цього тижня зауважили, що нервові розлади і безсоння турбують людей, чи це пора року, чи з чимось іншим пов'язане, можливо, трошечки більше нам розповісте і про причини, і про те, як їх позбутися, напевно. Так. Ну, ви знаєте, нервова система – це той інструмент, який дуже чутливий. І влітку, і взимку таке буває, особливо от такі в спекотні дні, от, коли людина погано спить, тому що спекотно дуже. Відчуває також жару таку, відчувають всі органи, особливо щитовидна залоза. Від неї залежить теж дуже багато. І людина не може відпочити за ніч, тобто нервова система не відпочиває, не розслабляється. Людина може заснути з вечора, до третьої години поспати, а потім, як казала одна жінка, витріщу очі і не може закрити їх, не може спати так. Далі. Думки всякі різні плинуть і думаєш то про те, то про інше, себе більше ще накручуєш, а потім вже вранці піднімаєшся, йдеш на роботу, на роботі півтори-дві години попрацював, вже далі не можеш працювати. А особливо такі люди почувають себе в післяобідню пору дуже погано. Виснажені якісь такі. І якщо тривалий час не лікувати нервову систему, якщо потакати цьому, то можна дочекатись до того, що у людини настане депресія. Отже, треба лікувати обов'язково нервову систему. Іноді бачиш, ніби людина нормально працює, приходить і каже, ви знаєте, тільки про щось ось подивлюся, там, про тих же хлопців, які в АТО знаходяться, починаю дуже плакати. Щось мені хтось сказав, мене починає боліти, стискувати горло, якийсь спазм. І боліти дуже в грудях під ложечкою. Так, каже, болить, так смокче, що ну хоч жива до Бога лізь. Дуже такий тяжкий біль. І чому б то воно так? Здається, що там знаходиться шлунок, а я ж, каже, нічого не їла, а просто понервувала і болить там. Я розповідаю, так, знаєте, образно я люблю розповідати на горшках, як кажуть, на кулаках. Щоб кожен себе побачив, да, почув. Кожен, щоб знав, як це воно, розумієте. І от дивишся, у такої людини понижено працює щитовидна залоза. Тобто не може вона виробляти певну кількість гормонів, щоб добре почувався весь організм. Далі, щитовидна залоза знаходиться тут. А підшлункова залоза, навпаки, знаходиться на два пальці вище пупа, так по народній медицині говорять, під ложечкою. І ось коли ці дві залози, вони, інервація дуже сильна підшлункової залози, і вона відчуває нервовість. Навіть часто буває, що у людини цукровий діабет виникає внаслідок порушення нервової системи. І я ось розповідаю їм так. Ви понервували, а відчувається підшлункова залоза і щитовидна залоза хворі. А посередині знаходиться клубок нервів, сонячне сплетіння. І воно знаходиться між цими двома залозами, немов би в лещатах. Нижня залоза підшлункова дає вверх сюди, а ця верхня дає вниз. І нервова система змушена перебувати в такому тяжкому от, стані. Тоді ми радимо і для підшлункової залози таким людям вживати більше кропу, тому що кріп – це не тільки смачний додаток до їжі, тобто приправа, а це також трава, яка заспокоює нервову систему, нормалізує роботу серця і кріп лікує добре стенокардію. І щитовидну залозу також, при захворюванні на щитовидну залозу, також радимо більше вживати кропу. Щитовидну залозу лікують усі перестачі. Перестач білий,
але треба бути з ним дуже обережним. Якщо більшу кількість людина вживає, у неї навіть вилікована щитовидна залоза, або якщо вона зменшена, від білого пристачу починається збільшення якоїсь долі, частіше лівої. І виникає така, знаєте, затвердження таке, уплотнення, як кажуть, клубок такий. Залоза ця починає збільшуватись і ущільнюватись. Тоді важко дуже лікувати. Є ще перстачі, стріблястий перстач, гусячий перстач. Гусячий більше підходить до пониженої функції щитовидної залози. Це тоді, коли людина погано спить. Він такий, знаєте, листочки такі, як от у горобини, і він такий стріблястий на стежинах. І особливо у тих місцях, де вологість велика. І є ще люди переживають, бо лікар сказав, що на щитовидній залозі з'явились вузли. Тобто якісь потовщення, начебто, так? Чи ущільнення знову таке? Кажуть, що з'явились вузли, і що це може переродитися в онкологічне захворювання, тобто рак щитовидної залози. І тут же поспішають робити операцію. Я вважаю, що робити операцію на порушенні і без того вже щитовидній залозі не потрібно. Тим більше, що ці вузли добре розсмоктуються за допомогою сріблястого перстачу. Сріблястий перстач зараз цвіте жовтими квіточками, у яких, ну, в усіх, знаєте, 5-6 листочків, а ця квіточка – 4 листочки. 4 листочки, так. Гладень. І ось якщо вживати чайна ложка на склянку окропу, то вузли ці розсмоктуються. Вузли – це є не що інше, як спайки, спаєчний процес. Я про це розповідаю людям, але лікарі чомусь не погоджуються. А як я довела це і можу довести будь-якому лікареві? Адже коли почали лікувати вузли, я побачила в одної жінки після операції спайки. І їй сказали, що це вузли. Я почала лікувати, як вузли. У нас є антинодум. Нодум – це вузол, анти – це противузла. І почала лікувати ті спайки. І яке ж моє було здивування, що насамперед розсмокталися ті вузли, на які нарікали лікарі і казали, що вони можуть переродитися. З тих пір я почала пропонувати всім із вузлами на щитовидній залозі, із її порушеною функцією спайкелан, антинодом і нормострум. Нормострум – це той, який нормалізує стан щитовидної залози і її функцію. Для того, щоб заспокоїти нервову систему, в народній медицині завжди користувалися кропивою, глухою кропивою. Глуха кропива – це яснотка. Ми часто показували навесні, коли вона цвіте білими квітами, пурпуровими квітами. І з білими квітами вона заспокоює нервову систему. З пурпуровими більше відноситься до кров'яних всіх захворювань, при кровотечах, при збудженні нервової системи, в фіброміомах. І ще є одна кропива, яка називають собачою. Я б її ніколи не назвала собачою, я б її назвала просто серцевою. Пустирники. Є пустирник п'ятилопатевий і є пустирник з круглими листочками, квітує такими ж губоцвітними бузковими квіточками. І дуже добре заспокоює нервову систему. Я її завжди збираю, вона росте на пустирищах. Росте попід тинами в селах, там, при дорогах, на смітниках. Це така рослина, вона не примхлива, і вона росте, дуже багато її росте. Збирають тоді, коли вона цвіте. Вона зараз вже починає цвісти. Заспокоює нервову систему також вовконіг європейський. Вовконіг європейський, що називають зюзнік. Він лікує щитовидну залозу, лікує серце, заспокоює нервову систему, і нормалізує ритм серця. Коли там є порушення ритму, то він нормалізує. Я його раджу. Кажуть, хороша ти травка зюзнік, наш помічник і союзник. Заспокоює нервову систему, нормалізує функцію щитовидної залози, покращує стан ритму серця, одним словом, ще й лікує серцево-судинну систему, лікує нирки і допомагає гіпертонікам нормалізувати підвищений тиск. У цьому році, коли цвіла конвалія, багато жінок, я бачу, по чечках, несли конвалію. Слава Богу, що не брали оберемками.
а взяли трошки. Треба одну частину квітів і дві частини листя. Зібрати для того, щоб зробити настоянку, ну, треба 2 столових ложки на півлітра горілки. А на склянку горілки столова ложка, з горою столова ложка подрібненої конвалії. Але ж конвалія хоч і заспокоює нервову систему і лікує серце, але треба бути дуже обережним, тому що конвалія лікує серце при тахікардії, коли дуже підвищене серцебиття, тахікардія, і лікує серце при стенокардії. Якщо є порушення ритму серця, і нервова система надто чутлива, порушений ритм серця відбувається за рахунок пониженої функції і порушеної функції щитовидної залози, відбувається аритмія серцева. Бувають брадикардії. Ось при захворюванні, при такому захворюванні, як аритмія серцева, конвалія категорично заборонена. Тож треба, щоб був нормальний, досвідчений лікар, терапевт, щоб був невропатолог, кардіолог, ендокринолог. І вони порадять, яку рослину можна вживати при тому чи іншому захворюванні, при тому чи іншому стані серця. При стенокардії я завжди раджу мокрець, зірочник, який ми пропонуємо лікувати катаракту. Назбирала в городі зірочника, помила його, подрібнила, додала столову ложку до салату або 2 столових ложки на день. Уже і очі добре бачать, катаракти немає, чиститься кришталик, не треба робити операцію. І в той же час задухи немає, серце працює нормально. Як бачите, ці всі серцеві і заспокійливі засоби, вони завжди поруч з нами. Треба тільки вміти їх знайти. Ну, ми вже розповідали про те, що півонія – це дуже гарний засіб, але треба брати її кореневище. І можна робити настоянку, але ж настоянку робити треба 10% і більше, ніж по 5 крапель не вживати. Іноді люди хочуть, щоб заспокоїти нервову систему, швидше беруть по 20 крапель, по 30 крапель. Але потім, як це бувало вже із заспокійливими такими седативними засобами, це валер'яна. Всі знають, що таке валер'яна. Іноді беруть її багато. І натомість, щоб нервова система заспокоїлась, коли людина тривалий час вживає валер'яну, то в неї збуджується нервова система, зникає абсолютно сон і не знає вона, де подіти себе. Вже зворотній ефект отримує. Так, в таких випадках, коли і серце працює, там порушений ритм серця, коли нервова система надто чутлива, коли людина збуджена, коли ці всі дистонічні є прояви, коли ще до того додається ще й запалення верхніх дихальних шляхів або ж застої у легенях, я завжди раджу синюху голубу. Вона в 10 разів сильніша від валер'яни. Вона не має такого різкого запаху, вона заспокоює нервову систему, лікує серце, лікує легеневі захворювання. Ще коли корінь викопують, називають його дідова борода, бо він складається з таких тоненьких волосинок. І ось саме оці тоненькі волосинки, вони підходять для того, щоб зробити настоянку або робити, ну, заварювати, чи настої, чи чаї робити, чи заварити, чайна ложка на склянку окропу заварити. І заспокоює нервову систему також м'ята. Іноді застосовують м'яту, але коли понижена кислотність, коли шлунок атонічний розтягнутий, опущений, я м'яту не раджу. Тому всі вже це знають, категорично не радите. Ще заспокоює нервову систему кануфер. Кануфер також, ми його показували, я думаю, що ми ще повернемось до нього. От він заспокоює нервову систему, навіть якщо його покласти до скронь. От так от, якщо його вдихати аромат, якщо наварити чаю, напитися. Ну і багато знають в народі такі заспокійливі засоби, які можна навіть не показувати, знають всі, що вони працюють дуже добре. Іноді жінкам допомагає любисток. Любисток з ім'ям чоловічим, споконвіку жіноча трава. Він заспокоює нервову систему у жінки. І буває так, що заспокоює нервову систему навіть ботвина, ну, листя моркви. Коли жінки лікують фіброміоми листям моркви, то вони відчувають, що заспокоюється нервова система. Я братила жінкам тепер не прогавити часу, саме у червні місяці, назбирати листя ожини, назбирати листя малини,
Ожини. Якщо у жінки збуджена нервова система, є припливи, вона пітніє, вночі в неї колотиться серце або задуха, вона бере дві частини листя ожини, дві частини материнки і одна частина меліси. Робить собі таку суміш. І потім чайна ложка на склянку окропу, заварила, попила такий чай. Спокійняга. Ну, ви знаєте, така чоловік не нарадується. Вона така спокійна, вона така виважена, вона така, знаєте, добра. От. І не мучить її ні припливи, ті, які відбуваються під час перехідного кліматичного клімактеричний період, цей перехідний. Mm-hmm. От, не підвищується тиск, не болить голова, то чого ж вона буде нервувати? Який добре. Отже, листя ожини, материнка і меліса. Ну і ще жінкам би я радила, вероніка є. Жіноча трава рослина, яка тонізує всі органи, піднімає їх і заспокоює нервову систему. І ще в нас є такі квіточки, які називаються конюшина червона. Десь вони тут у нас були, але зараз ми їх пороздавали, всім подарували. Так, конюшина червона. Ну, ось да. Власне, все ж. Але її безліч. Виходити з дому особливо, і знайдете. Особливо добре, якщо таку чай з конюшини заварюють жінки чоловікам. Чоловікові варіть чай з конюшини, він буде сильний, він буде спокійний і він буде такий працездатний від конюшини. Конюшина підвищує імунітет, чай з неї можна давати і дітям, і дорослим. Але ще потрібно квіточки чи листочки? Квіточки ось таку кількість, ага. Не більше. Три квіточки, ну якщо маленькі, то 5 квіточок. На склянку окропу заварили, по чверті склянки випили. Можна чоловікові додавати до чаю, до кави, до супу. І ще, коли зацвітуть айстри, то я б радила жінкам давати варити каву або чай варити із айстри. І давати чоловікам, коли вони йдуть на роботу. Вони тоді працюють добре. Приходять додому життєрадісні, спокійні, і в них майже ніде нічого не болить. Айстру застосовують, я думаю, що ми прийдемо з букетами айстр до нашого наших глядачів і розкажемо, і покажемо. І не треба забувати про чорнобривці. Чорнобривці вже починають цвісти, вони нині ранні стали, так як наші діти розвиваються дуже рано. Дивишся, дівчинці ще 11 років, вони вже розвинуті молочні залози, в неї вже місячні виникають. Ось так і рослини також, вони такі вже стали ранні. Чорнобривці вже зацвітають. Навіть червень місяця вже я бачу багато насаджено чорнобривців. Чорнобривці, які допомагають, заспокоюють нервову систему, лікують підшлункову залозу, при цукровому діабеті дуже показані. І якщо вже людина знервована, взагалі ніякої рослини немає, то вона може взяти ложечку меду і з теплою водою в склянці розчинити той мед і випити ковтками перед сном. І вона засне. Ми вранці беремо мед з холодною водою для того, щоб тонізувати шлунок, тонізувати організм наш, бо ми ж підемо на роботу, будемо працювати на роботі, ми повинні бути в тонусі. А ввечері перед сном ми можемо вживати чайну ложку меду з склянкою теплої води, ковтками випити, лягти, заспокоїтись, простягти ноги і дуже-дуже отак от простягнути пальці. Ага. І пальці. Можна порахувати до 10, навіть до 10 людина не дораховує, вона засинає. Багато є вправ. Але я б радила для гарного сну, щоб не забували про те, що на дворі літо, що на дворі квітує природа, що жити з нею в гармонії – це дуже велике щастя. В Африці або в Аравійській пустелі. Там людина, звичайно, теж радіє природі, але вона йде до піску. Якщо побачить невеличку квіточку якусь десь, то вона її зрадіє. Так, вона божество такої якесь розкоші там не знайде, побачила. А у нас все квітує, все пахне, все зелене. Зелене відновлює зір, зелень. Бо зелень – це колір Святого Духа, відновлює зір, заспокоює нервову систему, дає багато кисню, яким людина дихає. І перед сном треба робити такі пригулки, потім приходиш додому, випиваєш скляночку цього напою медового і лягаєш, відпочиваєш. І я думаю, коли нервова система буде наша спокійна, то менше ми побачимо і відчуємо, що у людей болить серце. Адже буває не лише стенокардія, тахікардія,
тахікардія, аритмія, а ще й бувають брадикардії, які виникають також внаслідок порушеної нервової системи, внаслідок того, що понижено працює щитовидна залоза. Отже, по будь-якому питанню можна прийти на консультацію. Власне, звернутися індивідуально, почути поради. Зелену планету, яка скоро буде мандрувати і переїде на Хасевича-1. От, але ж телефон, мабуть, залишиться той же самий. Лікарі залишаться ті ж самі, консультанти, які раді будуть порадити, відповісти на телефонний дзвінок, порадити, якщо людина прийде, запропонувати фітокомпозиції, які допоможуть при будь-яких захворюваннях. І навчити людину жити нормальним життям, радіти життю, а не скніти і не нарікати на когось, і не бачити нічого поганого, бачити все добре. Навіть, знаєте, коли важко дуже, коли здається, що проблеми, навіть серед цього можна знайти якусь золоту крупинку якогось щастя, спокою і радощів. Дякую, пані Наталі. Отже, незабаром на Ніла Хасевича 1, це в районі залізничного вокзалу, зустрічаєте велику красиву вивіску «Зелена планета земною». Дякую вам за сьогоднішню розмову. До нових зустрічей. Нагадаю, це була Наталія Земна. Це була програма «На часі». Усім гарного продовження вечора. Бувайте, будьте здорові!